І у ці хвилини в парламентській асамблеї Ради Європи розглядають резолюцію про ескалацію в Азовському морі. Документ містить вимогу звільнити українських моряків, забезпечити вільне судноплавство в регіоні та засуджує незаконне будівництво Керченського мосту. Українська делегація наполягла на поправці про визнання українських моряків військовополоненими. Однак доповідач вирішив уникнути гострих формулювань. Натомість резолюція вимагає ставитися до затриманих Росією українських моряків відповідно до міжнародного права, зокрема до Женевської конвенції, що юридично дорівнює статусу військовополонених. Те, що замінили посилання на Женевську конвенцію, пряму дефініцію щодо prisoners of war, да, військовополонених, в принципі, залишається тим самим з юридичної точки зору. Ну, от політично тут намагаються завжди, от скільки я тут працюю, уникати різких формулювань. Тим не менше, це дуже важливо, що це буде зроблено.